Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться. Полювання на дракона. Дзень видобувся із забуття, скинув руку. Із наскрізної рани стирчали травинки. Примружився і роздивився долоню. Отвір щільно закривала брудна суміш трав та багна. Поморщився від смороду. Лежав вкутаний теплими хутрами у каяку на канадському узбережжі. Поруч стояв Тадібей. Шаман усміхнувся. Розкосі очі під скупими бровами перетворились на суцільну довгу зморшку. «Едем?» – спитав псевдомесія. Його цікавило, що сталося з містом. «Свідки Саваофа на шляху із раю земного у рай небесний, пливуть на хвилях космосу». Ледь помітна іронія заплуталась у сухому голосі шамана. Він поклав руку на чоло Дзеня. Легкий біль нагадав колишньому месії про рану під ребром. Човен скрипнув. Старий всівся на борт. Дзень підсунувся, вибрався з ковдр. Вмостився півлежачи, роззирнувся. Сніг змінила мерзла земля. Іглу змінили шкіряні яранги. Яранги – це переносне житло північних народів із жердин та шкіри. Сонце нагріло Канаду, але холодні вітри космосу жорстоко дряпали шкіру. Мовчали. Дзень потер долоні. Лікувальний бруд осипався, оголив зарубцьовані рани. Юнак сіпнувся, хутко видобув стопи та очистив їх. На шкірі кривим візерунком заплітались шрами. Задер одяг. Загоєна рана під ребром ще містила струп, але вже сухий і готовий відірватись разом з налиплим трав'яним бальзамом. Дзень питально глянув на шамана. Той поважно підняв долоні догори та повільно похилив голову набік. Очі доброзичливо сміялись. Погляд Дзеня повернувся до ран. Чарівні медичні здібності Тадібея вражали. Шаман легко штуркнув Дзеня і махнув рукою в бік яранг. «Там чабани!» Перевів долоню в керунку узбережжя, де на хвилях космосу погойдувались уміаки та каяки. «Діаспора виходить на полювання у безмежжя!» Дзень задумався над запропонованим вибором – повернутись до гуцулів чи вирушити у подорож із канадцями. Спробував отримати пораду у аріїв, але у ментальному просторі панувала тиша. Колективний розум не сягав думок Дзеня. Його залишили самого. В пам'ять юнака повернулись останні пережиті ним події. Свідки, Едем, розправа. Місто лежало в руїнах. Загрози аріям уже не існувало. Фортеця знищена, а фанатичний ворог розпорошений. Дзень відчув себе використаним та покинутим. Однак прагнення відшукати вхід у спідні землі не покинуло, лише підсилилось. Дзень усміхнувся, скільки назв приймало це невизначене місце. Нігерланди, Нідерланди, пекло, Шеол. Юнак озирнувся на космос, цвиркнув слиною крізь зуби і спитав: «Чому я тут?» «Тебе принесли світловолосі діти Сіля», тобто Верховний Дух у ескімоських народів. Дзень припустив, що так ескімоси називають аріїв, але не став уточняти. Просто не знав, як це зробити. До того ж його займали уже зовсім інші думки. «Безмежжя то куди?» «Безмежжя – це космос». «Що там?» «Там дракони!» Тадібей розсміявся німим демонічним сміхом. Покришені чорнотою зуби затанцювали у темній проймі рота. Наявність гнилих ясен у цілителя здивувала Дзеня. Тадібей не надто переймався власною особою.
Юнак розтер обличчя. Довго дивився, як космос дряпається хвилями об мерзлу землю. Спитав, не повертаючи голови. «Нічого, крім безмежжя і драконів?» «Безмежжя – це не порожнеча. Безмежжя – повна чаша. Космос замкнений, але не пустий. Він буяє життям». «Замкнений?» Дзень повернув погляд Тадібею. «Довго мандруючи у будь-якому керунку, завжди сягнеш України». Дзень гмикнув. «В те саме місце?» «В Україну», – покривився шаман, і Дзень кивнув, перепрошуючи за недоречність. Тадібей подумав та пояснив. «В безмежних водах космосу блукає повітряна бульбашка. Пласка суша ділить її навпіл». Таке пояснення Дзень уже отримував у дитинстві. Юнак не став висловлювати свої сумніви щодо цього судження. Долоня шамана вказала кудись далечінь. Повів далі. «Прямуючи туди, мандрівник здолає довгу дорогу небом». Рука окреслила над головою Тадібея півколо, проклавши шлях по небесному куполу, і зупинилась у протилежному керунку. «І прибуде туди». Ескімоси вважали, що в своїх океанічних експедиціях вони рухаються по внутрішній поверхні наповненої повітрям сфери, котра розділена пласким суходолом на дві рівні півкулі. Тому усі подорожі завершуються прибуттям на береги України. Самі ж береги виходять за межі бульбашки і не дають можливості мореплавцям потрапити у півсферу з протилежного боку суші. Дзень спитав. «Діаспора повернеться до ночі?» Старий поклав долоні на коліна та розвів ноги. «Космос змінює природу речей в серединних водах», – шаман вказав на центр неба. «Коли Україна над головою мандрівника, то повітря стає гарячим. Сонце ховається в водах космосу після кожного зеніту і розпікає його. Один зеніт – один день. Ніч стає короткою та задушною. Так триває до зеленої України, де сонце відновлює свої стрибки серед крижаних зірок Арктики». У переслідуванні мігруючих китів канадці часто перетинали екваторіальні води та досягали північного протилежного полярного кола, де кожен айсберг сприймався ними як небесна зірка, видима з поверхні нічної України. При звичайному до життя в південному Заполяр'ї опис типової земної доби видався Дзеню чудом природи. Проте його зацікавило інше. Запитав. «Ще однієї України?» «Арктика – холодний космос. Там зелена Україна. Там полюс добра. Вона повна зелені і дрейфує по небу серед льодяних гір». Шаман показово глянув на серп місяця. «Там панують діти сілля». «Полюс? Полюс добра?» Дзень підвівся та сів на протилежний борт каяку. «Це полюс військ, котрого проходить крізь спідні землі? Дорога у Нідерланди?» Тадібей зморщив ніс, і ніздрі загубились у численних складках. Дзень сприйняв це як знак незадоволення. Шаман зітхнув і продовжив. «Шляху до спідніх земель не існує. Це шлях в нікуди. На зворотному боці України випалена війною пустеля. Там немає життя, там воно неможливе, тому космос не пускає туди мандрівника, а повертає в Україну». Подумав та вирішив розповісти Дзеню історію. «Колись я був ще не старим, але вже мудрим Тадібеєм. Ми полювали драконів. Течія занесла нас серед плавучих крижаних гір, зірок Арктики. Льодові скелі розійшлись, і діаспорі відкрилась зелена Україна». Старий знову перевів очі на місяць. «Космос колихав у м'яке,
а ми вглядались в марево вкритих лісами узбереж. Видавалось, ніби наші очі брешуть нам. Течія забрала за собою Уміаки, і зелена Україна зникла серед брил льоду. Шаман зазирнув Дзеню в очі, зустрів нетерплячу увагу, продовжив. З холодних вод космосу виринули діти сілля. 13 доньок і 13 синів, овиті золотаво-сонячними пасмами волосся. Тадібей торкнувся темного від чорниці волосся Дзеня, хитро гмикнув. Їхні нагі тіла не страшились холоду. Ми прийняли дітей зеленої України в човни та рушили по слідам драконів. Вітер шарпнув спини, і співрозмовники озирнулись на його запрошення. Спостерігаючи безмежжя, Тадібей вів далі. Ці дні принесли діаспорі багато драконів. Ми не відв'язували байдаї. Примітка. Байдаї – 6-8-місні каяки. Не відпускали каяки. Діти сілля пірнали рибами у космос, і дракони покірно гинули під ударами гарпунів. Ми повернулись з багатим здобутком. Що розповідали діти сілля про свою зелену Україну? Дзень уже був остаточно переконаний, що саме описувана шаманом земля і є метою його пошуку. Діти сілля німі, як риби, німі для нас. Їхня мова – мова погляду, мова жесту, мова думки. А далі? Тадібей втомився вивертати шию і повернув голову до поселення. Далі, зітхнув він. Вони пірнули у космос та зникли. Поруч кримських скель. Замовк. Дзень не сумнівався в тому, що арії – це діти сілля, і шукають вони шлях назад. Туди, звідки привезли їх уміаки діаспори. Лише кількість переселенців дивувала, але це питання Дзень відклав як другорядне. Вгледівся у вузьку шпарку старечих очей і спитав. «Ви знаєте дорогу в зелену Україну?» Шаман вкотре зирнув на місяць та заперечно похитав головою. Дзень зрозумів, що діаспора неодноразово і марно намагалась віднайти шлях до загубленої землі. «Де вони зараз? Ці доньки та сини сільї?» Дзень поглянув на шамана. Тадібей скинув брови, і шпарки очних розрізів зробили невдалу спробу округлитись. Рука окреслила широкий жест, відповів. «Не я з ними говорю. Ти з ними говориш. Я не знаю, ти знаєш». Шаман уважно поглянув на Дзеня. «Ти дивний внук сілля. Що ти шукаєш?» Дзень примружився, задумався. Глянув на яранги, де спали п'яні чабани. Перевів погляд в напрямку знищеного раю. Скинув плечима. «Зелену Україну?» Помовчав. «Я хочу вполювати дракона. Я хочу піти на полювання з вами». Тадібей похилив голову в знак згоди, і його очі роздушила моторошна усмішка. Витяг за пазухи згорток та простягнув Дзеню. Краї м'якої шкури зісковзнули. У руці зблиснув скляний клинок із зламаним вістрям. Юнак поглянув на лезо на просвіт. Арії повернули Дзеню символічну зброю свого племені, а отже і надалі покладали на нього певні сподівання. Юнак глянув на шамана, але той уже крокував геть. Виснажений Дзень спробував упорядкувати свої думки. Складалось так, що в давнину Україну спустошила жахливого масштабу війна, але частині населення вдалося знайти притулок у підземеллях, Нідерландах. Після тривалого переховування люди забули шлях назад і вибрались на іншу сторону пласкої України. Розвинулась нова цивілізація, в пам'яті котрої залишилась згадка про рятівні спідні землі.
Етнічні вірування та релігії внесли свої корективи у призабуту історію апокаліпсису. Тому різні регіони трактують її кожен на свій лад. Загальним являється єдине твердження, що полюси добра і зла пронизують віссю землю і розташовані по різні боки України. Слова Тадібея ламали цю теорію. Він стверджував, що полюс добра знаходиться на відокремленому клаптику суходолу – місяці, котрий постійно змінює своє розташування у небесних водах космосу, і тому досвідченим мореплавцям діаспори не вдається добратись до нього знову. Саме звідти прибули арії, здолали надскладний шлях. Для чого? Щоб знайти дорогу на зворотній бік України, на спустошену, винищену, заражену радіоактивними спорами землю. Який сенс? А можливо, Тадібей помиляється. І зелена Україна не на місяці. Може, насправді його уміаки випадково знайшли водний шлях на нижню сторону України, оминули берег та потрапили у другу півкулю повітряної бульбашки, на інший бік суходолу. І зворотна Україна зовсім не пустеля, а відновлена благополучна земля, населена біловолосим плем'ям. Думки Дзеня почали гаснути у втомі, проте все ще зберігали кволе мерехтіння. Ймовірно, частина аріїв впустилась у необачну пригоду з ескімосами. Заблукали і зараз в розпачі шукають шлях додому? Шлях крізь сушу. Шлях, котрий лежить через підземелля, спідні землі. Місце, де переховувались люди під час війни. Місце, що сполучає обидві сторони України. Місце на осі полюсів. Це наче пояснювало все, і запалений мозок Дзеня вгамувався. Юнак вкутався у шкури. Десь в глибінні душі зажевріла образа на аріїв. За їхню недовіру. За те, що відверто не діляться з ним усіма думками. Лиш користають так ніби інструментом. Дзень з-під важких повік поглянув на клинок. Згадав, як неодноразово арії рятували йому життя. Про їхні покути в казематах Едему. Зважив, що, можливо, у цієї загубленої зграйки є причини бути вкрай обережною. Зітхнув, вмостився зручніше, і сон виснаження розчинив у собі бентежні думки парубка. По неосяжному полотнищу космосу ковзали пласкі уміаки. Позаду, прив'язані на лінях, плентались пусті каяки та байдари. Дзень спостерігав за сходом сонця. Блідість світила погрожувала неминучою спекою. Поблизу серединних вод, за межами південного полярного кола, космос ковтав гарячий диск після кожного зеніту. Нагрівав своє нутро, і на короткий час пекло дня змінювала задуха ночі. Розпечена куля знову вивільнялась з води та швидко відновлювала усю повноту своєї влади у небі. Космос, втративши внутрішнє джерело тепла, холов, і пориви його рятівного вітру здували безжальні промені із солоних та мокрих від поту тіл мисливців. День та ніч замість полярного року утворювали звичайну добу. Врешті багатоколірний обрій остаточно витиснув із себе сонячний диск та засалютував високими водяними фонтанами. Неподалік проходило стадо драконів. Ескімоси заметушились. У найближчому до китів ум'яку опустили вітрило. Підтягнули мисливські човни, і частина чоловіків шумно засипалась у каяки та байдари. Рушили в сторону стада. Ум'як залишився дрейфувати. З нього потягнулись довгі гірлянди лінів з приєднаними до них буями. Шкіряні, надуті повітрям кулі застрибали по водній гладі. Один кінець мотузок кріпився до гарпунів у каяках і байдарах, інший був міцно прив'язаний до ум'яку.
Дзень притягнув борт байдари, але жест Тадібея вказав, що їхній уміак надто далеко і не братиме участі у полюванні. Залишалось лише спостерігати. Події відбувались стрімко. Вузькі, гострі човни розсікли нерівну поверхню космосу та оточили відокремленого кита. Два каяки налетіли на гладку тушу дракона, просковзнули по ній бортами. Гігант спантеличено оросив мисливців фонтаном. Силуети ескімосів виросли з човнів і вмить провалились в каяки. Польовничі у падінні всадили зазубрені гарпуни глибоко в боки тварини. Вражений несподіваним болем дракон вирвав свою величну голову з води, і збурена нею хвиля розкинула каяки в боки. Монстр пірнув. Широкий хвостовий плавник піднявся до вертикалі та люто вгатив навмання, намагаючись влучити у один із човнів своїх кривдників. Каяк вивернув убік, і удар припав у вже спорожніле місце. Феєрія бризок перекинула човен. Мисливець випав за борт. На допомогу йому поспішила байдара. Наляканий гігант пішов на глибину та потягнув за собою гірлянди буїв. З байдар викинули мотки. Ліні засвистали. Тепер вони виривались безпосередньо з уміаку і не загрожували потягти польовничі човни за собою під воду. Повні повітря шкіряні кулі шалено гепались по воді. Вперто опирались наміру дракона сховатись в нетрях космосу. Врешті рух лінів сповільнився, і канадці почали підтягати їх назад в уміак. Біль від поранень, опір поплавків та необхідність вдихнути невдовзі повернули гіганта на поверхню. Повторилась рвучка атака польовничих. Тіло дракона скувало ще більше наповнених повітрям кайданів. Нові ураження змусили кита відновити спробу зануритись. Знову засвистали лінії, але, як і попереднього разу, опір буїв та потреба кисню підняли монстра догори. Черговий напад, чергове пірнання, нетривалий опір і чергове повернення назустріч гарпунам. Сонце ще не сягнуло зеніту, коли дракон здався, і, виснажений боротьбою, перекинувся на бік. Поневолений між двома уміаками кит почав свій шлях смерті у Канаду. Решта діаспори продовжила рухатись до екваторіальних вод океану. «Скоро день перетвориться на вогнище, а ніч стане душною піччю», – промовив до Дзеня Тадібей і вмостився на вологі шкури. Юнак підсів поруч, запитав: «Чому над нашими головами не видно України?» Не відриваючи погляду від горизонту, шаман відповів: «Космос ховає її, щоб мандрівник не знайшов путь на випалену сторону». Старий підняв руку і цим категоричним жестом припинив розмову. Його погляд уважно вивчав обрій, вихоплював нікому непомітні прикмети ймовірної міграції китів. Врешті зробив певні висновки та дав знак мисливцям. Почалась зміна вахти. Дрімота м'якого хутра випускала одних та приймала інших. Тадібей глянув на Дзеня. «В темряві прийде нове стадо. Спи. Твоє полювання починається після заходу». Теплі хутра не викликали довіри у Дзеня. До цього він спав просто неба. Юнак втер під з чола. Повагався, але послідував прикладу решти. Всупереч сподівань, м'які ворсини шкур втримували таку жадану прохолоду і рятували від променів немилосердного сонця. Дзень хутко заснув. Повня малювала світлу доріжку на скляній поверхні космосу. Дзень зачерпнув білу воду, але вона одразу потемніла. Тихо розсміявся. Місячну стежку порвали темні плями. Рухалось стадо драконів. Дзень зайняв місце у байдарі.
лягли на весла. Стріли човнів полетіли на повню. Стадо зникло. Мисливці сповільнили хід, роззирались. Поверхня води по правому борту натягнулась, стала гладкою і випуклою. Заблищала, і з її центра вирвався фонтан. Байдара лежала бортом на драконі. Короткі весла човна, мов крила, склались, і в темному небі загрозливо зачорніли ікла гарпунів. Силуети смерті коротко свиснули та продерли гладкий місячний відблиск на тілі дракона. Монстр рвонувся в сторону від байдари. Ліні натяглись. Канадці не встигли викинути мотки гірлянд, і човен похилився на борт. Встромлені гарпуни роз'ятрили рвані рани. Біль розвернув дракона. Кіт коротко та рвучко протаранив тупою мордою байдару. Човен викинуло в повітря. Його політ різко обірвали короткі струни лінів. Мотузка пекуче шарпнула плече Дзеня. Наступної миті підстрибнув буй і жорстко влупив по обличчю. Юнак відчув невагомість. Отримав удар бортом впоперек, перевалився через нього і плеснувся у мокрі обійми космосу. Дзень рефлекторно вдихнув, і носоглотку ошпарила солона вода. Один з лінів огорнув груди, заклинився буєм під пахвою та поволік свого бранця під воду. Намагання виплутатись лише спорожнили невеликий запас повітря з легень. В скронях заколотилась панічна думка. «Ні! Ні! Я не хочу! Ні! Ні!» Слова істерично метушились в самотній свідомості. Відсутність ментального єднання залишила Дзеня сам на сам зі своїм страхом. Він силувався вивільнити лівицю. Пальці заледве сягали скляного клинка. Охопити руків'я ніяк не вдавалось. Пута, призначені жертві, скували мисливця. Дзень підняв безнадійний погляд вгору. Буї іронічно коливались темними силуетами гірлянд. На хвилях байдуже гойдалась біла пляма повні. Дзень стиснув усе своє нутро, опираючись бажанню вдихнути. Інстинкт, крихта за крихтою, ламав супротив свідомості. Киснева недостатність ослабляла волю. М'язи розслабились, і напівпритомний Дзень з ревом втягнув у легені повітря. Розлючений дракон неглибоко пірнув і хутко виринув. Цей маневр врятував Дзеня. В останній критичний момент ліні виволокли юнака на поверхню, і він, заплутаний в гірляндах, борсався поруч корпусу кита. Гігант злостиво шарпнувся в один бік, в інший. Але щоразу натягувались мотузки, і гарпуни безшально рвали плоть. Лише один керунок не ніс страждань – назустріч ліням, на таран Уміаку. Ескімоси, завжди готові до агресивної поведінки дракона, прудко покинули головний човен та розійшлись на байдарах і каяках. Потужне зіткнення зім'яло судно, проте Уміак зберіг плавучість та скалічено закрутився довкола себе. Дзень висвободив правицю і вчепився в край плавника. Монстр розвернувся боком, скосився на ненависний човен, занурив морду. Широкий хвіст високо піднявся та завдав нищівного удару. Плоский плавник проламав каркас Уміака. Човен склався і затонув. Гнів дракона продовжував виміщатись уже на спорожнілому місці, спінюючи хвостом воду у густу пінну сметану. Лють гіганта вичерпалась, і він рвонув по місячній доріжці у невідоме безмежжя. Дзень не втримався на плавнику, зісковзнув і ще дужче заплутався у хаотичному сплетінні буїв. Відірвані від Уміака гірлянди надалі міцно тримались гарпунів у спині кита. В шаленій погоні, скутого лінями, бранця жорстко било об воду. Ошпарювало ляпасами хвиль, топило, викидало назовні.
Не маючи змоги вхопити повітря, Дзень захлинався соленою водою і одразу вивергав її хриплим уривчастим блюванням. Врешті кит вгамувався. Дзень охопив буй і спромігся розвернутись. Цільний у своїй темноті космос переливався відблисками зірок вгорі та хвиль унизу. Лише місяць продовжував малювати на воді непевний шлях до самого себе і жодного силуету човна. Дзень вибрався на спину дракону. Виснажений ранами, гігант втратив здатність пірнати. Жалюгідний фонтан хрипло виплюнув залишки води з легень монстра. Ослаблений, покинутий стадом, дракон не віддався сваволі течії. Він кволо, але наполегливо дотримувався закладеного інстинктом керунку. Кити помирали на узбережжі. Діаспора добре знала повадки драконів і часто полишала поранених тварин, чекала, доки ті самі не викинуться на берег. Безмежжя замкнене і усі шляхи ведуть в Україну. Спрага присушила язик Дзеня до піднебіння. Голод болючим обручом стискав нутрощі. Юнак непевним рухом клинка розсік шкуру на спині дракона, і скупий багряний потічок наповнив велику краплю крові. Дзень, наче поцілунком, приклався до рани та повільними, дрібними ковтками поглинув життєдайну вологу. Голод продовжував мучити, але парубок не наважився зрізати пласт шкури і добути сало. Боявся прискорити і без того неминучу загибель тварини. Живий дракон шукає берег смерті. Мертва туша блукатиме по лабіринту течій і швидко затоне. Крім цього, терпіння Дзеню додавав вічливий супровід акул. Хижі риби не ризикували атакувати ще живого гіганта. Таке шанобливе ставлення дозволяло юнаку в денну спеку ховатись під плавником, а духоту ночі проводити у тривожному сні на спині дракона. Ночі посвітлішали, а дні стали терпимі. Знесилений Дзень не ризикував надалі пірнати у тінь плавника. Не стало б сил вибратися назад. Кривава дієта викликала важке нудотне відчуття, але її поживність рятувала життя. Юнак лежав горілиць на спині гіганта та спостерігав, як сонце опускається у воду. Диск світила занурився на третину і завмер. Виполоскав свій діл і поволі рушив вгору. Дзень знесилено усміхнувся. Суша уже зовсім поряд. З'явилась надія. За нею прийшов дивний звук. Булькотіння та хлюпання. Дзень перекинувся до лілиць. Проповз вздовж хребта дракона і припіднявся на ліктях. Акули шматували хвіст гіганта, агресивно дерли куски плоті. Монстр помер. Дзень подумки побажав рибам смачного. Витяг клинок, глибоко встромив у мертве тіло свого викрадача і потягнув вздовж хребта. Розсічена рана відкрила доступ до китового сала. Надія перетворилась на впевненість у спасіння. На горизонті окреслились гострі шпилі скель. Крим. Завалена на бік туша дракона блищала залишками шкіри. Крізь суцільну, безформну кусано-рвану рану визирали ребра. Скелястий берег встромив свої ікла у гіганта і не давав змоги шумним хвилям змити понівечений труп. Поруч на каміні сушився Дзень. Лежав горілиць. Крізь заплющені повіки проникало яскраве світло сонця, тривожило дрімоту безглуздям моторошних сновидінь. Потемніло. Дзень на мить провалився в глибокий сон і одразу пробудився, наче пірнув та виринув з холодної води. Розплющив очі. Його обличчя вкривала тінь. Вгорі у блакить неба врізались силуети.
Вітер шарпав довге волосся на темних головах. Дзень примружився, і обличчя примар набули східних рис. Загорнуті у яскраві халати муслімки недобре усміхались. На широких, розшитих арабською в'яззю поясах висіли криві шаблі. Дзень сів, розтер кулаками очі. Амазонки ісламу поворушились. Дзень встав. Спробував заговорити, але злі гострі позирки обірвали його мову. Стало зрозуміло, що він бранець, а не гість. Мовчки рушили, не поспішали. Оточений конвоєм, полонений похитувався. Шпортався та втрачав рівновагу. Муслімки сповільнювались, давали змогу відновити впевнений рух, але не торкались Дзеня. Не підганяли і не допомагали. Скелі розступились, розкриваючи перед подорожніми шлях. Визирнули шпилі мінаретів. За ними виросли мечеті і врешті огляду відкрився палац. В'язь художнього розпису розчиняла фасад у просторі. Священні тексти сплітались із візерунками ліпнини. Творили ілюзію півпрозорості стін. Золоті та срібні відблиски переливались хвилями, прогинали будову вглиб та вигинали її назовні. Видовище тріпотіло тонким, примарним мереживом. Назустріч, мов зграйка наляканих горобців, випорхнули чорні постаті. Складки хіджабів лише на короткій миті відкривали стопи в сандалях і кінчики пальців. Челядь завмерла в поклоні. Варта мовчки передала бранця. В палаці чекали загін. Дзеня давно помітили на узбережжі, і всі подальші дії муслімок були уже чітко розплановані. Рушили усередину. Стопи втонули в м'якому ворсі килимів. Витончений розпис коридорів та тьмяна гра тіней розмивали реальність. Дзень спробував торкнути стіни. Супровід покірно зупинився. Чекали, доки юнак задовольнить свою цікавість. Пучки пальців ковзнули по оксамиту, і вражений Дзень вихопив погляд у прорізі хіджаба. Обрамлені яскравим макіяжем очі терпляче кліпали. На неймовірно довгих та густих віях ковзали масні відблиски. Контрастно підкреслювали глибину їхньої чорноти. Дзень буквально потонув в цих трепетних озерах непотривожених сліз. Відірвав руку від стіни, подивився вниз, поворушив пальцями ніг у барвистому ворсі, знову глянув у карі колодязі очей, смикнув кутиком губ. Здогадку змінило переконання – хіджаби ховали розніжених юнаків. Широка діжка шуміла мильною піною. Бруд та сіль космосу поволі розчинялись в лужній рідині. Дзень струсив з голови бульбашки дрімоти і виліз з ванни. Підбіг наложник та огорнув розпарене тіло гостя-бранця прозорими мережевними тканинами. Незвичні, відверті одежі ніяково скували рухи. Дзень пірнув за прислужником крізь навісні тканині шпалери та опинився серед світлої кімнати. Низький столик по центру ледь проглядався з-під віртуозно викладених страв. Дзень нагнувся над гостинцями, зирнув на наложника. Вкрита хіджабом голова кивнула. Витвори кулінарного мистецтва справді призначались для банального харчування. Наложник схилився, його постать почала зникати у складках штор. Дзень схопив раба за зап'ястя. «Чекай, розкажи мені!» Край хіджаба піднявся. Прислужник оголив лівицею ще зовсім дитяче обличчя та розкрив рот. За рядом білосніжних рівних зубів ворушився короткий обрубок язика. Дзень стрепенувся, і хлопчина м'яко вивільнив свою руку. Зник. «Підійми своє обличчя! Я хочу його бачити!» Голос Ханни, володарки Криму,
звучав оманливо-грайливо. Крізь нього сочились нотки загрози. Примітка. Ханна – це жіноча форма слова хан. Дзень підкорився, відірвав чоло від килима. Вирівняв спину, але залишився на колінах. Навпроти нього, у подушках, викладених у високий трон, тонула струнка постать. З-під тонких тканин золотого халату виділялись плавні досконалі форми. Тендітний матеріал скупо прикрашали кілька вишитих арабською в'язю, золотом по золоту, цитат зі Святого Письма. Розчерки сплетених літер, наче бойові шрами, підкреслювала велич та могутність повелительки острова. Волосся Ханни ховав високий, розшитий рубінами і смарагдами тюрбан. Постать вселяла трепет. Гармонія владних жестів та природної жіночності, чарівність в оправі вольових рис, уособлення діаманта, тонкої краси та гострої твердості. Дзень заплутався у суперечливих відчуттях захоплення та страху. Ледь розкосий татарський погляд володарки дивився проникливо та гаряче. Сплітався хтивий інтерес і грайлива зверхність. Ханна Криму поволі потягнула один кутик губ догори. «Воістину, велика Алла тішить нас дарами!» Трон в ногах правительки заворушився. Нагромадження подушок ожило юним створінням. Мулла – це священнослужитель в ісламі. Вибралась із шовкових тенет та зайняла позу лотоса. Зробила оберт головою водночас з круговим жестом кисті, знак шанобливого вітання гостю. Ханна розсміялась на явно виражений сарказм мулли. Дзень не зрозумів жарту, нишком роззирнувся. Зала тонула у півмряці, ховала в штучних сутінках багатий інтер'єр. Як і по усьому палацу, чарувало відчуття нереальності, містичності. Веселка кольорових променів боязко опускалась із вітражної бані в центрі стелі. Розсіювалась довкола м'якого трону володарки Криму. «Назви своє ім'я, чоловіче!» Останнє слово зневажливо забриніло в устах мулли. «Дзень!» «Чий ти син, Дзень?» Духовниця зблиснула білосніжним рядом дрібних зубів. «Я син Лоня!» Жінки перезирнулись, коротко розреготались. Вгамувавшись, мулла продовжила допит. «Ім'я матері, сину раба!» «Я не знав своєї матері!» Ханна подалась допереду і уважно вдивилась в обличчя Дзеня. Мулла наказала. «Розкажи нам, Дзеню, яким шляхом велика Алла привела тебе до стоп правительки Криму?» Дзень поклав руки на коліна. «Мій шлях був довгим. Ми уважні слухачі?» – обірвала Ханна і застерегла. «Будь цікавим оповідником!» Гість покірно схилив голову, задумався і почав, ніби читаючи рядки арабської в'язі із розстелених на підлозі килимів. Коротко, без зайвих деталей розказав про дитинство, смерть батька та порятунок латиносами, описав розбійницькі рейди конкістадорів і щасливий порятунок на Гуцульщині, без згадки про участь аріїв. Розповів про тривале навчання в Мольфара і нещасний випадок на полюванні з діаспорою. Промовчав про крах Едему, не бажаючи виказати свою причетність. Слова оповіді стихли, а слухачки ще довго мовчки дивились на гостя. Тиша та погляди гнітили. Дзень не наважувався підняти очі. «Встань і танцюй!» Смішливі слова мулли розігнали тишу. Дзень розгубився. Роззирнувся по сторонах, наче остерігаючись додаткової аудиторії. Піднявся. Потоптався на місці, не надто розуміючи, що саме від нього вимагається. Насупився. Пригадав кілька рухів з карпатських хороводів.
зробив недоречне па з латинського танго, зашпортався за край килима і впав на коліно. Встав, наступив на прозоре мережево своїх шаровар. Ніжна тканина лопнула, і штанина зісковзнула по нозі. Дзень спробував підняти обірваний матеріал та знову спіткнувся. Застрибав на одній нозі, але втримав рівновагу. Фінальний пірует викликав регіт та оплески. Ханна втерла сльози та криво усміхнулась. Плеснула в долоні, і з тіні матеріалізувались військові муслімки. Встали обабіч Дзеня. «Нехай лоні підготують гостя. Мулла проведе обряд духовного очищення», – клацнула пальцями. В коридорі Дзень на ходу спитав: «Лонні? Хто це? Хто вони?» Стражниці мовчали. Дзень повернув голову ліворуч і, не відриваючи погляду, уточнив: «Невільники?» Муслімка зирнула на бранця. Не відповіла, але Дзень уже здогадався. Лонями звали закутаних у хіджаби чоловіків, що по статевій ознаці посідали найнижчі соціальні ступені у суспільстві ісламського матріархату – наложники, прислуга, раби. Дзеня знову чекала ванна. Запашна та п'янка. Вода видалась маслянистою. Пара дурманила. Розморений і нагий влігся на подушки та потягнувся до екзотичних страв. Харч ошпарив піднебіння. Дзень закашлявся. Виплюнув крихти на килими. Але гострий смак привабив, і черговий пекучий смаколик ліг на язик. Дзень заслинився, губи оніміли. Витер зап'ястям сльози і продовжив одержимо тамувати неприродний голод. Особливі інгредієнти викликали шалений апетит. Наркотичні речовини в їжі дивно вплинули на емоційний стан Дзеня. Збудження переросло в тривожну нетерплячість. Юнак встав, пройшовся, розкопав по кутам подушки, знадився шарпати штори. Позаду зашаруділо, озирнувся. Коливання тканинних шпалер виказало присутність невидимої прислуги. Серед залишків їжі з'явилась скляна ваза кальяну. Аромат поманив. Дзень уважно оглянув курильну приспособу, зняв хоботок і втупився на мундштук. «Тамуєш пристрасть ароматом?» Постать мули окреслилась серед візерунків штор. Півпрозорі матерії не ховали її округлих звабних форм. Дзень випустив мундштук. Кров ошпарила мозок, хлинула вниз, закипіла під пупком. Мула скептично оглянула об'єм лінійного розширення в паху Дзеня. Вступила вглиб кімнати. Думки юнака сплутались. Інстинкти витіснили мислення. Залишилось лише жагуче бажання вже і зараз оволодіти муллою. Спітнілі долоні стислись у кулаки. Розширені ніздрі заледве справлялись з потоками повітря. Ступив крок. Хльосткий ляпас вибив із голови Дзеня недоречний намір. Короткий удар в сонечко повалив на коліна. Мулла чітко означила домінуючу сторону у майбутніх взаємостосунках. Скинула ногу і п'ятою повалила невільника на спину. Халат зісковзнув з її плечей, впав до стоп. Дзень покірно завовтузився. Духовниця позволікала і стрімко осідлала бранця. Обличчя мули спотворила суміш зневаги та насолоди, огиди та блаженства. Стиснула нігтями кадик Дзеня. Загойдалась у акті презирливого злягання. Розганяла темп духовного очищення. Процедура непорочного зачаття закінчилась. Килими всмоктали під ганьби та приниження, ейфорії та втамованої пристрасті. Разом із сім'ям Дзеня покинув дурман нестримного жадання.
Похмілля спустошило. Відчував себе вивернутим назовні. Провів долонею по роздряпаних грудях і животу. Мулла випустила струмінь ароматного диму та передала мундштук Дзеню. Прийняв. Гмикнула на тремор його пальців. Муслімки зневажали акт злучки, приймаючи його як вимушений та ганебний. Сури Святого Письма гласили: «Без жертви немає спасіння, без падіння немає сходження, за покути отримаєш дари». І муслімки покутували в огидному контакті заради непорочного зачаття. Приймали фізіологічне задоволення як компенсацію за моральне приниження. Процес злягання із духовно вищими істотами очищав брудні душі лонів, і правовірні муслімки не бруднились гріхом в очах великої Алла. Дзень пережував дим. Злизав із зубів залишки, просочені зіллям страв, і знеможено зітхнув. Нудило. Зирнув на пафосну позу мули. Вона млосно плавала у своїх думках. Уста тривожила легка іронія. Духовниця скривилась і косо кивнула у відповідь на якесь своє внутрішнє запитання. Здібності Дзеня не вразили її розбещену натуру, але видались достатньо гідними, дещо незвичними, оригінальними. Невільник задовільно склав попередній тест, і мулла рекомендуватиме його у гарем володарки Криму. Духовниця мовчки підвелась, підхопила халат та зникла. Дзень сів, скулився та обійняв коліна. Замружився і почав легко погойдуватись. Намагався прогнати гнітюче нудотне відчуття, наслідок наркотичного впливу. Зі складок штор в кімнаті з'явився наложник. Завмер і чекав. Дзень глянув в проріз хіджабу. Розфарбовані очі лоня намагались відгадати бажання гостя. Юнак поманив раба. Кволо підняв руку і стиснув кулак у фалічному символі. Потім вказав на крихти солодощів, розсипаних по глянцю столика. Лонь ствердно кивнув. Відшукав серед залишків їжі чорну горошину, схожу на родзинку. Простягнув ягоду пристрасті на розкритій долоні. Дзень взяв. Очистив її від залишків печива. В його непевних пальцях затремтів потужний стимулятор сексуальних бажань. На питальний погляд Дзеня Лонь показав розчепірену долоню і провів рукою над маківкою. 5 ягід – більш ніж достатня кількість для задоволення амбіцій вимогливих господинь Криму. Дзень зморщився, нахлинула хвиля нудоти. Важко глитнув, тамуючи наслідки передозування. Отямився і видушив з кволих губ. «Хіджаб?» Наложник не зрозумів. «Мені хіджаб!» Дзеню важко було скласти повноцінне речення. Він тицнув себе в груди. Обрамлені барвами очі лоня усміхнулись. Раб збагнув наміри гостя – таємно покинути палац. Дзень покривив рот вдячною усмішкою та відкинувся на спину у муку похмілля. Острівний Крим круто обривався своїми берегами у водяне безмежжя. Де-не-де між скель притискались скупі вузькі подоби пляжів, утворені сувами масивного каміння. Простих шляхів покинути острів не спостерігалось. Дзень поправив хіджаб, зіскочив зі скелі, ще раз озирнувся на бухту, де щетинились веслами громіздкі галери. Судна охороняли регулярні патрулі. Сплюнув і розізлився на себе за власну недолугість. Хіджаб вкривав обличчя, і густа слина вліпилась у шовк. Потер рукою тканину, розмазуючи плювок по підборіддю. Роззирнувся, пострибав по виступах вздовж скель. Добрався до кам'янистого узбережжя, видерся на уступ. Погляд затримався на туші дракона. Вітер гойдав на заплутаних лініях здуті буї. Гіганта безжально нівечили чайки.
Дзень задумався, чи здатні птахи досягнути материкової України. Відкинув недоречні роздуми та повернувся до розвідувальних дій. В його кімнаті чекав оголений лонь, і кожна мить зволікання несла в собі загрозу викриття. Потрібно було хутко повертатись та повернути одяг рабу. Дзень піднявся вище і придивився. По темній воді космосу світлою смугою тягнулась тепла течія. Робила невелику петлю перед урвищем і втікала кудись у безмежжя вод. Юнак усміхнувся. Усі шляхи ведуть Україну. Тепер він знав достатньо. Сплюнув і подумки вилаявся. Гірка слина приклеїла тканину хіджабу до щоки. Ягоди спокуси досі відригувались жовчним соком. Дзень спустився та попрямував до смердючої туші дохлого дракона. Вирішив саме там підготувати плацдарм для майбутньої втечі. Іссу. Овальна ханська спальня являла собою суцільне ложе, вистелене різноманіттям подушок. Стіни губились в густому сплетінні мережив. Масивний вітраж стелі струшував непевне розсіяне світло. У мішанині проміння та шовку плутались відтінки кольорів, губились форми образів. Дзень сидів навколішки і плив у розрідженому просторі марев. Тремтячими пальцями дріботів по колінах і сіпався на кожне речення володарки Криму. Під язиком омивались слиною ягоди пристрасті. Завбачливо вийняв зілля із ласощів, беріг до слушного моменту, прагнув зберігати ясність думки якнайдовше. Створена ілюзія містичності розмивала фальшиву пантоміму Дзеня. Антураж діяв проти власних творців. Призначений ховати емоції правительки зберіг у таємниці ясність розуму невільника. Впевнена в нездатності Дзеня до раціонального мислення, володарка Криму зневажливо оглядала сексуально одержимого самця. Півлежала в імпровізованому із подушок троні. Високі перси пробивались гострими сосками крізь срібло сивого волосся. Злегка розкосі східні очі, обрамлені ледь помітним павутинням зморщок, блищали живим полум'ям. Лише зараз Дзеню відкрився справжній вік правительки. Тюрбан не ховав сивини. Макіяж – проявів жіночої осені. Перед одурманеним невільником ці хитрощі втрачали сенс. Охоплений хтивістю раб бачив лише бажану плоть, і Ханні не було потреби захищати своє его від розчарованих поглядів майбутнього коханця. Проте краса жінки неохоче корилась плину часу. Оксамитова шкіра надалі туго обтягувала пружні форми. Струнке тіло переливалось жаром молодості. Ханна переклала ногу на ногу, і Дзень ковзнув поглядом по елегантному вигину литки, що граційно продовжувався стегном та зникав півтінню на сідниці. «Я хочу розповісти тобі, Дзеню, сину Лоня, свою історію». Володарка похилила голову набік. «Багато днів і багато ночей тому я прийняла правління Кримом. День цей ознаменувало велике щастя. З глибин космосу на Крим зійшла Алла, велика богиня, праматір України. Вона виринула з вод в оточенні 12 золотоволосих апостолок. Огорнута в одежі із власних золотих пасм, Алла вступила на благодатну кримську землю благословенної України. Дзень мимоволі пригадав оповідь Тадібея про дітей Сілля, що зникли поруч скель Криму. Але зараз мова йшла лише за жінок, і юнак машинально скинув зацікавлений погляд. Правителька зирнула на бранця. «Ти знав богів, Дзеню, сину Лоня? Чи здатний ти збагнути їхні задуми?» Теперішній невільник подумав,
що його власний досвід перебування у божественній іпостасі не залишив приємних вражень. Не очікуючи відповіді, Ханна продовжила. Почалось велике святкування – фестиваль любові та блаженства. Алла непорочно зачала через духовне очищення мого фаворита – Ібіса, красивого, статного, коханого Ібіса, лоня полоненого в спідніх землях Слобожанщини, хитрого шайтана із секти науковців. Кримчанки регулярно здійснювали набіги на інші землі України для захоплення чоловіків у рабство. Дзень стрепенувся і одразу опанував себе. З глибин пам'яті виринула давня бесіда батька з велетнем Асером. Наполягання останнього на втечу у Слобожанщину. Батько не прислухався. Чому? Він боявся Слобожанщини більше за неминучу кару від патріархату Донбасу? Уникав спідніх земель? Чи причина в невідомих дзеню сектантах? Юнак швидко закліпав. Лише зараз багнув, що ім'я батька дивно збігалось з назвою місцевих чоловіків. Лонь і Ібіс. Здається, саме так іноді наодинці називав батька Асер. Рот Ханни злостиво скривився. Дзень потупився під важким поглядом. Жорсткий, неприхований сарказм слів володарки виказував, що вона не переймається відвертістю своїх слів. Насміхалась над безглуздям канонів власної релігії. Вела розмову сама з собою, з бутафорним співрозмовником Дзенем. Розважалась перед навісним актом злягання. Закрила очі, втамувала емоції, вела далі. Шаленство святкувань тривало весь час вагітності богині. Втомлюючись від забав, ми слухали оповіді підступного шайтана – Ібіса. Він м'яко вкладав нам у вуха міфи своєї безглуздої релігії, розповідав про древніх українців – Homo erectus та Homo neanderthales, про їхні війни з Homo sapiens, і як врешті останні винищили перших двох та з плином часу перетворились на сучасних українців. Описував в деталях велику міжособну війну, що завершилась глобальним радіоактивним катаклізмом, і те, що суворий ядерний бог втопив всесвіт в космосі. І лише завдяки благанням та мольбам його секти фанатиків науки, залишки людства врятувалось. Воно пережило божественний гнів, ховаючись у спідних землях – Нідерландах. Псевдодіалог втратив свої останні фальшиві ознаки. Слова правительки перейшли у сповідь, виливала душу, казала те, що призначалось для вух глухого. Нас смішили оповіді про виникнення новітніх рас – Homo mentales, спільнот із колективним мисленням, про їхніх магнетичних богів, їхнє прагнення підкорити новоутворену Україну, котра виринула з-під мертвих снігів Антарктиди. Гмикнула, знайшла поглядом забутого співрозмовника. Ти, Дзеню, сину Лоня, сину раба, ти знав, що древня назва України – Антарктида? Сумно і хрипло розсміялась, схаменулась і серйозно додала. Так стверджував Ібіс, що мешкаємо ми не в Україні, а на єдиній всіцілій суші – Антарктиді. Скривилась та знову полинула в потоці спогадів. Перебіг думок змінив русло. Заморочені хитрими вимислами фанатика, сп'янілі від щастя народження Ісу, божественної доньки Алла, помазанки, Ханни Великої України, Ханни, котра мала підкорити усю Україну і навіки закласти правління праведного матріархального ісламу. Володарка запнулась, глитнула та продовжила. Ми втратили пильність, втратили все.
День великого щастя обернувся днем невимовного горя. Ібіс, шайтан Ібіс, викрав Ісу, викрав і розчинився в нетрях космосу. Ханна важко зітхнула, випростала ноги. Лють Алла не знав меж. Я закатувала усіх дорослих лонів. Безрезультатно. Ніхто не видав шайтана. Алла, велика Алла, в гніві покинула Крим. Позбавила нас величі своєї присутності. Муслімки зганьбили себе і втратили прихильність богині. Правителька закусила верхню губу, витримала коротку павзу і продовжила. Я назавжди позбавила рабів права на мову. З дня Великого горя впроваджене обрізання. Лоням відтинають язики. Поглянула на ошелешеного Дзеня. Ти ж знаєш. Ти заглядав у рот лоню. Ти прагнув добути з нього слова. Шайтан. Ти шайтан. Дзеню, сину лоня. Правителька ненависно примружилась. Дзень захолов. Спогади і страждання витіснили підозри із думок Ханни. Закрила долонями обличчя, крізь пальці просочились слова. Жахливою карою покрила велика Алла мою голову, непомірно великою карою. Струни голосу забриніли високими істеричними півтонами. Непомірно! Непомірно! Вона закинула голову назад, вгамувала сльози і прошепотіла. Безплідна! Без права на наступницю! Я безплідна! Насправді Ханна не вагітніла через вади власного організму, але ці знання їй не були доступні. Вона випрямилась, помовчала і вже зовсім твердо сказала. «Все в руках Алла, великої та справедливої!» Проковтнула смирення та горе, знайшла поглядом Дзеня, усміхнулась на його нетерплячі погойдування. «Тебе, напевне, цікавить, навіщо я це розповідаю?» Свердлила злостивим поглядом його обличчя. «Серед безлічі наукових міфів мені запало у пам'ять одне – вірування про генетику, спадкоємність рис. Матері схожі на бабусь, доньки на матерів. Я дивлюся на тебе, Дзеню, сину лоня, іначе повертаюсь у минуле. Я бачу перед собою ті ж риси, той самий ніс, такі ж хитрі сірі очі, очі шайтана, очі Ібіса. Ти, Дзеню, різнишся від свого батька лише кольором волосся». Юнаком сіпнуло. Від несподіванки ягоди проскочили повз язик і пірнули у горло. Зусиллям волі видушив їх назад. Обличчя спалахнуло, з повік зірвались краплі сліз. «Переді мною сидить Ібіс, той молодий, звабний і підступний, викрадач щастя, щастя України, мого щастя, моїх доньок, ненароджених доньок». Губи Ханни, роздушені люттю, зникли у вузькій лінії роту. Щелепи Дзеня звела судома. Оторопів. Ханна стверджувала, що він син Ібіса, шайтана із спідніх земель Слобожанщини, фанатика секти науки, що викрав свою доньку, народжену від Арійки, однієї з тих, котра прибула сюди з ескімосами із Зеленої України, і яку муслімки прийняли за свою богиню. Пекучий смак почав повсти по язику. Зуб ненароком роздушив одне зерно. Юнак похилився допереду, наче не в змозі вже тамувати бажання. Приклав руки до обличчя. Ягоди пристрасті вивалились на долоню. Після почутого Дзень вирішив не отруювати свою свідомість стимуляторами. Згори лунало. «Де Ісу, Дзеню, сину шайтана, сину Ібіса? Де? Де Ісу? Де твоя божественна сестра?» Дзень уявлення не мав ні про сестру, ні про її місце перебування. Ханна вигнула спину в місток,
Пасма срібного волосся розсипались та оголили груди. Розсунула ноги. Коли сонце торкнеться вод космосу і почне свій зворотний рух до зеніту, галери покинуть скелі Криму. Правовірні муслімки вже гострять зброю, приковують до весел лонів. Ти поведеш нас туди, Дзеню, сину Ібіса, сину Шайтана. Туди де? Де Ісу? Де володарка України? Де донька Алла? Ми вимішаємо пісок з кров'ю та плоттю. Ми віднайдемо Ісу, і посяде вона престол великої України. Засяє її божественна воля над космосом. Постане матріархат ісламу навіки, і повернеться до нас велика Алла та спаде її милість на правовірних муслімок. Правителька примружилась та беззвучно поворушила губами, викладаючи німі слова у простір. «Я поверну собі право народжувати. Я буду мати спадкоємниць, вірних служительниць великої богині». Дзень рвучко кинув руки вниз. Долоні втиснули зерна пристрасті у густий ворс. Слова Ханни змінили все, усі наміри і плани. Підготована та відкладена на потім втеча стала нагальною необхідністю. Ситуація вимагала покинути острів негайно. Тому потреба зберегти ясність розуму виправдовувала ризик нехтування стимуляторами. Правителька Криму скинула голову і подивилась на Дзеня. Риси її стали зневажливими та зверхніми. Зникла стражденна жінка, позбавлена права материнства. Натомість палила поглядом владна, хтива володарка душ. «Хоч кара і позбавила мене щастя непорочного зачаття, я не втратила інтерес до процесу духовного очищення». Плеснула долонею по стегну, наказуючи Дзеню негайно дати волю своїм бажанням. Він повільно, тремтячи усім тілом, порачкував до повелительки. Без стимуляторів залишалось розраховувати лише на власні сили, в котрих з кожним кроком залишалось все менше і менше впевненості. Страх, не пристрасть трусила невільником. Стражниці зривали зі стін штори і шпалери, перекидали килими. Шайтан Дзень, син Шайтана Ібіса, зник. Кімната пустувала. Дзень, мружачись, видобув з гнилої туші дракона скляний клинок. Витер об скинутий хіджаб, повісив зброю на шию. Підв'язав під пахви і до стегон надуті буї. Решта, набиті родзинками, курагою та фініками, заклав на плечі. Туго притягнув лінії, що слугували ременями. За скель луна донесла улюлюкання, втеча викрита. Здійнялась тривога. Утікач поспіхом увійшов у хвилі та погріб вздовж скель. Низька температура стиснула тіло, судоми скували м'язи. Короткі, незграбні грибки заледь проштовхували крізь густий холод космосу. Попереду означилась світла смуга теплої течії. Дзень подвоїв зусилля. Марно. Спазм скрутив кінцівки у вузол, замкнув груди у тісний обруч. Сили вичерпались. Дзень здався. Задрейфував на буях, нездатний зробити вдих. Заплющив очі. Свідомість потонула у смертельному сні. Тепло. Огорнуло приємне, ніжне тепло. Груди конвульсійно затрусились та подались вперед. Легені наповнились повітрям. Захрипіли. Поволі сповзли кайдани судом. Хвилі занесли Дзеня у теплу течію. Відновив грибки. За скельним уступом нагнав зграйку крупних гусей. Їхні панцири відблискували глянцем в косих променях низького сонця. Впізнав земляків із Донбасу. Втішився. Тепла течія – шлях міграції черепах до місця розмноження на піщаних узбережжях материкової України. Черговий поворот відкрив огляду галери. Путь теплих вод
тягнулося вздовж бухти швартування. У патрульні човни застрибували муслінки. Наповнені чайки здригались під ударами весел та стрімко вривались у хвилі космосу. Дзень спробував пірнути, але бої не пустили. Схопив гуся за лапу і просунувся під нього. Поплавки притиснули втікача до байдужої тварини. Дзень відрізав від стегна надутий міг і вдихнув з нього повітря. Крізь водну брижу загрозливо проглядались розмиті плями човнів. Сіль почала щипати очі. Замружився. Останній, четвертий буй віддав решту повітря, і Дзень наважився виринути. Озирнувся. Крим залишився далеко позаду. Втікач вдячно поплескав гуся по шиї, за що у відповідь отримав болючий укус у плече. Зважив, що це щось на кшталт посвяти у повноцінні члени черепахової зграї. Дзень надмухав 2 буя, закріпив їх під пахвами та знову приєднався до руху неквапного каравану. Шум хвиль, шурхіт вітру розворушили у пам'яті слова Ханни, незрозумілі тексти гуцульської бібліотеки, дивні легенди діаспори та латини, казки і обмовки батька, балачки з асером. Дзень струсив головою, і весь накопичений досвід збурився вихором. Почав поволі осідати сніжинками кольорової мозаїки. У свідомості повільно викладалась модель світобудови. На неї лягала ще нечітка картина минулого. Діаспора привела аріїв до Криму, де випадок звів їх з батьком Дзеня. Сектанта науки із підніх земель Слобожанщини. Того, хто знає підземний шлях через Нідерланди на зворотний бік України. І саме тому арії так наполегливо переслідують Дзеня. Лонь Ібіс утік від муслімок на Донбас, прихопивши з собою доньку. Доньку! Але в дитячих спогадах юнака не фігурувала жодна згадка про сестру. Ніяких натяків на дівчинку, котру так само, як і Дзеня, народила арійка. Течія повернула праворуч. Панцири гусей перестали закривати огляд попереду. Жовте піщане узбережжя розділило єдність космосу на воду і небо. Наближались до материка. Паросток дивної здогадки пробився з ґрунту набутих Дзенем знань. Ісу? Хто вона? Дзень уже знав. Залишалось лише знайти остаточне підтвердження свого припущення. Колиска нової України. Дзень сидів в тіні піщаного пагорба. Без докорів сумління доїдав свого провідника – гуся. Серед смакання з'явились звуки рохкання. Дзень припинив жувати та втер масні губи. Прислухався. Поряд бризнула сеча. Підвів очі. Над ним стояла бліда постать. Нездорова шкіра пульсувала мереживом синюшних вен. Незрячий, скулений чоловік на півзігнутих колінах рвучко мотав головою. Вловив запах Дзеня і витягнув шию в його напрямку. Широкі ніздрі безперепинно ворушились. Знову бризнув сечею. Дзень поглянув обличчя незнайомцю і сахнувся. Повіки чоловіка зрослись із шкірою лиця, наче 2 загоєні рани. Рохкання відновилось. Дзеня оточив такого ж хворобливого вигляду патруль. Люди здригались і нервово обмахували себе руками. Сонячне тепло дошкуляло їм. На тонкій шкірі помітно виділялись рожеві плями. Рвучкі жести, мов віяло, допомагали зігнати неприємний вплив проміння. Легкими копняками та поштовхами сліпі спонукали Дзеня до руху. Поведінка захопників видалась напрочуд знайомою. Юнак впізнав дивних істот, незважаючи на радикальну зміну кольору шкіри. Повадки негірів залишились незмінними. Тактильний зв'язок не ніс у собі агресії,
швидше являв засіб комунікації. В діях не було примусу, Дзеню не наказували, його настирно запрошували. Юнак оглянув немічні тіла, зважив рівень загрози. Цікавість знову, як у дитинстві, взяла гору над страхом, і він вирішив підкоритись нав'язливим, проте обережним наполяганням патруля. Так чи інакше, Дзеню необхідно було потрапити до місцевої спільноти, відновити сили, поновити провіант та визначити подальший напрям пошуку на зворотній бік України. Альтернативою слугувала лише голодна смерть самітника у піщаній пустелі. Незрячі рухались по запаху, згідно покладеного ними маршруту, слідами сечі на піску. Оминули пагорби і їх змінили терикони. Дзень зупинився. Донбас. Мимоволі розкрив рот. Поволі оглянув панораму. Подив змінила усмішка. Скосився на патруль. Отже, це не утікачі із рабства, що заснували окреме поселення. Це вільні мешканці Донбасу. Стало зрозуміло, чому їхні тіла уже не вкривають чорні вугільні нашарування. Уклад на вотчині Дзеня сильно змінився. Це тішило, але невідомість нового устрою наказувала виявляти обережність. Нетерплячі поплескування вивели зі ступору. Рушили далі. Патруль залишив Дзеня на самоті у тіні шахти, а сам пірнув у печеру. Тривале перебування на відкритому сонці нівечило тендітну шкіру. Мешканці підземелля вимушено ховались в теплині тунелів. Така безпечна поведінка конвоїрів переконала Дзеня, що тут його приймають як мандрівника і гостя, а не бранця. На узбережжі Прісного моря означилась пара. Наближалась. Непосидючий хлопчина плентався на руці високого сліпця. Молочно-біла дитина весело роззиралась та кліпала рожевими білками. Рефлекторно розширяла крила широких ніздрів, вхоплюючи запахи довкілля. Зупинились та мовчки сіли проти Дзеня. Хлопчина уважно роздивився гостя. Підступив, обмацав, ретельно обнюхав волосся, плечі, руки та ноги. Зазирнув у вічі. Дзень витримав дивний, майже містичний погляд зрячого негіра. Старече обличчя сліпця відображало суворий спокій. Закриті повіки не зрослись із шкірою. По лівій щоці опускався тонкий шрам. Чоловік розкрив сухі, запечені губи і звернувся до хлопчика. «Скажи, Енджі, яке його волосся?» «Біле, наче молоко годувальниці». «Які його очі?» «Сірі, ніби похмуре небо». «Яка його борода?» «Його підборіддя гладке, як моє». «Ким він пахне?» «Солями космосу і кров'ю гуся». Сліпець промовив до Дзеня. «Ти не левіт і не латинос. Ти нам не ворог. Назви своє ім'я». «Ісу!» Інстинктивно вирвалось у Дзеня, і він сам здивувався власній відповіді. Надривна нотка у поспішному вигуку насторожила незрячого. Він підняв пальці правиці. Широкі ніздрі малого ковзнули вздовж шиї Дзеня, і дитячі уста видали вердикт. «Ісу каже правду. Його шкіра пахне спокоєм». «Звідки ти, Ісу?» «Я з Криму». «Ти народжений в Криму?» «Так». Хлопчик порохкав і підтвердив правдивість відповідей. Обдурити чутливі ніздрі негірів не видавалось можливим. Дзень не вводив оману. Він уже твердо вважав, що вперше побачив цей світ серед оксамитових килимів скельного острову. Старець продовжив допит. «Чому ти покинув Крим?» «Я втік із рабства муслімок. Я шукаю спідні землі». Різкий жест сліпця обірвав тираду Дзеня.
Ти знаєш шлях у Латинську Україну? Несподіваний поворот спантеличив. Старець щось запідозрив. Десь у глибинах його підсвідомості голос Дзеня викликав стійку асоціацію із работорговцями. Неясну, мутну, але безперечну, однозначну. У пам'яті Дзеня спливли загарбницькі рейди конкістадорів і безпосередньо його участь. Юнак напружився і помітив, як потемніли очі хлопчика. Рожеве мережево капіляр набрякло багряною кров'ю. Бути латиносом значить бути смертельним ворогом негерів. Дзень стримав бажання роззирнутись у пошуку ймовірної загрози. Його долоня несвідомо, але ледь помітно потяглась до руків'я скляного клинка. Альбінос примружився і прошипів. «Ісус смердить страхом! Його шкіра терпка!» Дзень випалив. «Я знаю конкістадорів, убивць та грабіжників, шаленців без жалю та милосердя!» Спроба реабілітуватись прострибала швидкомовкою. Старець повільно опустив підборіддя, прийняв хвилювання Дзеня за страх перед латиносами і відкинув свої підозри. Замовкли. Дзень крадькома оглянув хлопчика. Міцна статура і жвава кмітливість Альбіноса одразу впадала в очі. Сонячне проміння йому не дошкуляло. Потомки негерів не наслідували хворобливої кволості, натомість переймали від батьків надприродні здібності. Крізь тишу зашурхотів пісок. Почувся гомін з глибини шахти. З'явився новий патруль. Присипані вугільним пилом незрячі люди рушили хімічним слідом до моря. Сліпець похилив голову в сторону шуму. Дочекався звуків плескання води. Мешканці підземелля мились. Зволожена, позбавлена бруду шкіра довше опиралась шкідливому промінню сонця. Повернув свою увагу Дзеню. «Навіщо ти прийшов сюди, Ісу?» Загроза викриття все ще нависала над Дзенем, і скуті острахом думки виплеснули назовні плутанину із дитячої асоціації з Донбасом та реальної мети юнака. «І я знаю, я чув, що шлях у спідні землі лежить через шахти Донбасу, що тунелі ведуть у Нігерланди, де добрі негери». «Негери!» – крикнув сліпець. Слина забризкала обличчя співрозмовнику. Дзень втерся і зирнув на хлопчика. Очі Альбіноса зачорніли струпною кров'ю. Шкіра зжовкла і проступила синюшна павутина вен. Злоба уподобила дитину до підземних істот, проте не надала хворобливо немічного вигляду, а назворот загрозливо бридкого. Різкі, гучні слова сліпця порвали м'яке, тепле повітря. «Немає! Не було! І не буде жодних негерів! Не існує рабів! Існує великий народ мурашів, незрячих українців, вільний, нікому не підвладний народ, народ мурашів!» Патруль вийшов з води і уважно вслухався у люту промову сліпця. Старець опанував себе. Обличчя його набрало колишніх суворих, але спокійних рис. Хлопчик промичав гортанні звуки в напрямку патруля. Незрячі стражники відповіли хоровим рохканням і попрямували на обхід. Сліпець повільно видихнув, склав руки на колінах і продовжив. «Негери скинули окови рабства, змили бруд пригнічення і переродились у вільних, чистих мурашів. Твоє невігластво доводить твою щирість. Я вірю тобі. Тебе ввели в оману недоброзичливці. Шахти Донбасу – це мурашники непідлеглих спільнот. Тут немає шляху до спільних земель». Поманив хлопчика. «Енджі, проведи Ісу до зрячих українців. Нехай вони його приймуть». Повернувся до Дзеня. «Ти вільний у своїх вчинках та пересуваннях. Якщо ти не шпигун конкістадорів і не поголений левіт, тобі боятися нічого.
Але якщо я помилився, то ти маєш можливість негайно покинути вільні мурашники Донбасу живим. Твоє викриття рівнозначне твоїй смерті. Я волію побути серед вас, відновити сили та продовжити свої пошуки. Мої наміри щирі та відкриті. Представник мурашів кивнув та повернув голову до хлопчика. Я чекатиму тебе тут, Енджі. Дзень піднявся та пішов за радісно неспокійним хлопчиком. Озирнувся і ще раз пильно вдивився в профіль мураша. Косе проміння впало на профіль сліпця. Шрам на щоці контрастно виділився. Пам'ять повернула Дзеня у минуле. Пригадався рейд конкістадорів у води Полісся, викрадення юного Поліщука, його осліплення шипом, необережний жест Че, котрий залишив на щоці бранця мітку, ту саму мітку, яка зараз потворить щоку мураша. Важка хвороба шкіри зістарила обличчя молодого чоловіка, спотворила тіло. Гостра алергія на вугільний пил перетворила парубка на старця. В глибинах підсвідомості Поліщука крізь отруйний дурман викарбувались голоси викрадачів, і в певний момент розмови він упізнав Дзеня, але не повірив власним відчуттям. Надто неймовірним видався збіг і білі пасма, непритаманні чорноволосим латиносам. Проте Дзень не мав сумніву. Позаду нього сидів той самий безталанний хлопчина, котрого він власноручно прирік на покути рабства, каліцтва та передчасної старості. Відчуття провини та огиди до себе стиснуло нутрощі. Енджі крутився навколо Дзеня, відбігав та нетерпляче стрибав, хапав його за руку і тягнув. Білки знову порожевіли, і в них блищала дитяча радість життю. Дзень усміхався непосидючому шибенику. На узбережжі Прісного моря порались зрячі донбасці. Відбувались ритуальні приготування. Дитина добігла до чоловіків, що чистили тушки курей, і поманила гостя. Дзень підступив, вклонився, зустрів погляди. Асер скинув брови. Відкрив рот, але звуки застигли в устах. Пережував та проковтнув свій німий оклик. Покинув роботу. Повільно, розгойдуючись, підняв на ноги усю свою масу. Дзень оцінив вагомі заощадження пенсійного жиру. Постать буквально складалась із нагромадження різноманітних мішків смальця. Хлопчик випнув з дитячою поважністю груди, виголосив: Поліщук вірить Ісу. Це добрий мандрівник, що заблукав у пошуку шляху до спідніх земель. Чоловіки усміхнулись та похилили голови у знак вітання. Я прийму мандрівника у свою оселю. Асер сплеснув прибульця по плечу. Від удару Дзень осів на протилежну ногу. Старий нагнувся до Енджі. Біжи до Поліщука, ти йому потрібен. Полоскотав дитину, і вибух реготу та рохкання вирвав малого із рук Асера. Хлопчик побіг геть. Дзень поглянув услід Альбіносу. Він сказав, що я товстий і хороший, розтлумачив Асер. Мова мурашів складається лише з кількох десятків примітивних звуків. Рушили вздовж пляжу. Поруч юрба жінок оточила дебелу, повну життя та здоров'я кралю. Юна німфа не ворушилась. Сяяла промінистим поглядом і дріботіла зубками у моторошному, щасливому очікуванні. Руки метушливих подруг вплітали в каштанові кучері мушлі, плутали в пасмах прозору фату, в'язали громісткі банти на пишному білому платті. Мережева шлюбної сукні наповнювались вітром та творили повітряний букет примарних троянд, всередині котрого палала головна квітка – наречена. «Подружні обряди змінились», – зауважив Дзень. «Так», – Асер важко гупнувся на пісок. «Нумо присядемо.
Я не шанувальник довгих мандрівок. Весільна процесія рушила в бік териконів. Дзень із цікавістю спостерігав. «Проводжають у шахту», – пояснив Асер. «В шахту?» – Дзень присів. «Кожна незайманка Донбасу мріє стати княгинею мурашника». Перезирнулись. Асер хрюкнув смішком, і 3 допоміжні підборіддя по черзі ляснули одне одного. Дзень спитав. «Ви віддаєте своїх дівчат в дружини неге мурашам?» «Їм багато не треба», – Асер продовжував посміюватись. «Одну на мурашник. Власних жінок в них немає. Патріархи скуповували в рабство лише хлопчиків, а народжені на волі дівчата ще не доросли. Що ж робити?» Дзень вдавився власною слиною. Закашлявся. Старий поплескав співрозмовника по плечам і виштовхнув решту повітря із його легень. «Чого ти? Мураші лагідні та турботливі українці. Від сьогодні її життя, – кивнув на наречену, – то повна колиска задоволень. Мураші боготворять свою княжну». «Одна на цілий мурашник?» «Щаслива жінка, жодних турбот. Ласощі, пестощі, опіка. Примха княжни – закон для мурашів». «Ен же син княжни?» Старий кивнув та махнув рукою в бік дітвори. Малеча плескалась у хвилях прісного моря. Серед зграйки розбишак рвучкими рухами виділялись білошкірі альбіноси. Більш енергійні і навіть дещо нервозні діти мурашів домінували в ігрищі. Забава не несла певного сенсу. Діти біснувались в бризках води. Один необережний рух, і хлопчик впав. Отримав неумисний удар. Схопився за обличчя та жалісно захникав. Альбіноси водночас покинули гру. Оточили вражену дитину та занадились гладити та цьомкати. Емпатія витіснила інші почуття. Альбіноси заламували лікті, кусали губи. Метушились в збентеженні. Діти зрячих сумно переминались з ноги на ногу. Нудьгували в очікуванні продовження перерваної забави. «Ви виховуєте дітей мурашів?» – спитав Дзень. «Не замикати ж їх у шахтах?» Асер хитро усміхнувся. «Мураші не вічні. Через покоління хворобливі сліпці вимруть. Ми змішаємось в один народ. Нехай їхні діти насадять свій суспільний лад на наш, аніж навпаки». «Суспільний лад? Який суспільний лад?» «Кожен виконує максимум можливого, а отримує мінімум необхідного. Це дуже складна система стосунків. В них немає ієрархії. Відверто, ми не дуже розуміємо всю гармонійність таких взаємовідносин. Як саме це все відбувається. Але серед них немає незадоволених і немає ворожнечі. Але прагнете змішатись з мурашами і отримати для своїх дітей ті здібності?» Дзень скосився на Асера. «Червоні очі? Діти мурашів бачать уночі?» «Вони можуть все. Майже все. Бачити в темряві, орієнтуватись в просторі по запаху та слуху. Це істоти пітьми. Вони панують вночі, охороняють нашу сплячку від набігів конкістадорів». Асер потягнувся, і шкіра на потилиці склалася, мов сунутий килим. «Денні патрулі не мають змісту. Це наслідок нервозності мурашів, страху поневолення. Не довіряють нам свою безпеку. Хе-хе. Для мурашів ми не зовсім повноцінні люди, швидше обмежено дієздатні». Розсміявся, і дряблий живіт затанцював на волохатих стегнах. «Набіг конкістадорів?» «Набіг конкістадорів», – підтвердив Асер. «Після падіння патріархату. Латиноси регулярно здійснюють рейди. Якщо сюди уже не можна продати раба, значить його можна звідси взяти».
Дзень поглянув на турботливих дітей-альбіносів та похилив голову. А сер гмикнув. «Нехай тебе не водить в оману приязність мурашів. Це стосується лише тих, кого вони мітять позначкою рьохр». «Що?» «Це значить хороший. Для нехороших мурашій це люта, нещадна зграя, підпорядкована колективному мисленню. Хоча, як на мене, ніякої ненависті вони не відчувають, просто знищують потенційну загрозу, без будь-яких емоцій». Дзень пригадав метаморфози Енджі, криваві очі та бліді шкіри, і подумав, що княгині все ж таки передали певні емоції своїм нащадкам. Уточнив. «Колективне мислення?» А сер вмостився зручніше. «В тебе паскудна звичка перепитувати», – втер від поту середнє підборіддя. «Просто. Вони відчувають запахи на величезних відстанях, вирізняють найменші відтінки. Мураші фактично спілкуються так. Їхній світ складається з ароматів, як наш із зображень. Доки ти висловиш свою думку словами, вони перекажуть один одному тисячі ідей та порад на неймовірній відстані. Зауваж, одночасно усім. Так, наче ти знаходишся у натовпі, де усі галасують, але, незважаючи на це, ти розумієш кожного по окремці. Можеш таке збагнути?» Дзень міг, але промовчав. Задумався. Врешті сказав. «А діти мурашів – це ж новітня раса». «Нарешті до тебе доходить». А сер знову вибив все повітря з легень Дзеня добродушним поплескуванням по спині. «Діти мурашів – це нові українці, новий спосіб мислення, мислення одразу цілою громадою, прийняття рішень всім колективом. Це принципово нова популяція, майбутнє України. Донбас – колиска нової України». «Еге ж!» Помовчали. Дзень спитав. «Як це сталося?» «Що?» «Звільнення негерів, утворення мурашів». «Це довга історія. Ти голодний?» «Ні, я маю час і натхнення слухати. Кажи». А сер зітхнув, поглянув на лавини свого жиру. Зусиллям волі подолав перманентний апетит та змінив позу. Почав. «Тоді я ще був богатир». Товстун з ностальгією оглянув масивні стегна. «Після смерті твого батька, Лоня, минуло...» Задумався. «Минуло... Ібіса», – поправив Дзень і уважно глянув на Ассера. «Батька звали Ібіс». «А? Ібіса? Взагалі його ім'я Ігор, але це не важливо зараз, Дзень. Не перебивай». «Називай мене Ісу». Дзень боязко озирнувся. «Хе-хе, ти можеш не перейматись. Ні патріархів, ні левітів живих вже немає. Хоча, як тобі більше до вподоби, Ісу? Дивно, що ти пам'ятаєш своє перше ім'я». Старий поклав долоні на живіт та почав свою розповідь. Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.